Нові медичні послуги доступні в модернізованому приймальному відділенні берегівщина комфортні умови для лікарів та широкий спектр медичних послуг для місцевих жителів. Так, заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк прокоментував роботу оновленого приймального відділення у Берегівській центральній районній лікарні імені Лінера у закладі охорони здоров'я в межах програми президента України Володимира Зеленського велике будівництво провели капітальний ремонт із переплануванням першого поверху корпусу Б під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги у модернізованому за сучасними вимогами. В відділенні працюють 22 медичні працівники, з них шастеро лікарів.